Заводные колоритные гуцулы, словно вышедшие со страниц истории и старых обрядов народной свадьбы, создали современное цирковое шоу. Порядка 40 профессиональных артистов представили в Одессе премьеру национального циркового шоу «Украинское чудо». Привычные для этого жанра искусства яркие и веселые клоуны, экзотические животные, воздушные гимнасты, трюкачи. Лишь малая часть нового шоу на арене Одесского государственного цирка. Помимо этого, артисты предлагают зрителю стать гостем самой настоящей гуцульской свадьбы. Но в нынешней трактовке гармонично сочетаются обряды прошлого и высокопрофессиональное цирковое искусство. Сегодня у нас национальный проект, называется «Украинское диво», который представляет Державная цирковая компания Украины и Министерство культуры Украины. Мы стараемся все наши проекты создавать из украинских артистов цирковых. Но эта программа именно настроена на национальный лад и как бы представляет Украину в полном ее объеме. Посетили наш город в день премьеры и столичные гости. Мы эту программу створили по заявке Министерства культуры для обізнаності нашего населения всей Украины о разных куточках, которые находятся в нашей стране, которые есть в нашей стране. Західная, південная, центральная Украина. И у этой программы задіяні артисти только украинского цирку. Я курую цирковую галузь, и сегодня в Одесском цирку премьера программы «Українське диво». Ця програма створена Державною цирковою компанією України за підтримки Міністерства культури, тому я з таким нетерпінням чекаю сьогоднішнього вечора. Мені дуже хочеться самому подивитися цю програму. Я знаю, що було вкладено дуже багато зусиль у те, щоб вона сталася, щоб у цю постановку. І хвилююся, напевно, не менше, ніж самі артисти. Українські артисти, отметив наш собеседник, демонструють високий професіоналізм на различних міжнародних циркових аренах. І нинішній програмі ініціатори ідеї також прогнозують успішне будущее. Я дуже сподіваюся, що ця програма в Україні матиме дуже великий успіх. Принаймні, прем'єра, яка відбулася в Запоріжжі, довела, що інтерес до неї дуже великий. І оскільки це український матеріал, це українські професійні артисти цирку, а їхній рівень всесвітньо відомий, вони займають завжди призові місця на всіх міжнародних циркових фестивалях. Тому у нас є всі сподівання, і ми дуже хочемо, щоб цю програму побачили не тільки українські, а й зарубіжні глядачі. Шквал оваций вызвал номер воздушных гимнастов. Дети и взрослые, ведь атмосфера под куполом и на арене мало кого оставляет равнодушным. Каждый одессит посещал хоть раз в жизни цирк в детстве. Поэтому я думаю, что это очень важно. И мы все родились и воспитывались в цирке. Мы пришли.
пришли в цирк, мне очень нравится. Я здесь была только два раза, и поэтому мне очень нравится, что мы сюда пришли. Мне нравится настроение, здесь всегда позитивное настроение. Мне нравится то, что здесь всегда что-то много интересного и что-то нового. Животные тоже, я люблю животных, поэтому мы сюда пришли. Кого-то восхищает просчитанная математика акробатических номеров, кто-то умиляется виртуозности четвероногих артистов, кому-то украшают жизнь клоуны или жонглеры, но сама атмосфера мира цирка очаровывает и позволяет оставить за кадром все проблемы, переживания и быт. Місце, де можна відпочити, де можна культурно провести час, взяти щось цікаве, щось цінне для себе. І особливо така програма, як «Українське диво», яка об'єднує ще Україну, тому що вона і тематично присвячена всій Україні. І ця програма у рамках циркового конвейеру, вона об'їде усю Україну, всі 7 державних цирків, які у найбільших містах України розташовані. Сьогодні від цирку відмовлятися не можна, тому що бачите, ми приходимо у цирк і на 2 години забуваємо о тих проблемах, які існують та в буту. Списувати не можна. Ми стараємось і будемо намагатися, великих зусиль будемо покладати, да, для роботи. Для нашей работы, для нашего глядача. Коллектив «Украинского чуда» после сезона представлений в Одессе отправится с гастролями по другим городам страны. Ця програма буде гастролювати во всіх великих містах, де є стаціонарні цирки. В місті Одесі, наступне це буде місто Харків, потім Кривий Ріг, Львів і Дніпро. Національний цирковий проект буде радувати одеситів більше місяця, відмітили організатори. Ha, ha, ha.